Маємо нагоду розповісти знову про ще один факт, який ще більше розповість вам інформації щодо підготовки навчальних закладів до навчання офлайн. Ми про це вже говорили з багатьма представниками у цій студії, але вкотре зачіпимося за цю тему з експертом. Скажу одразу, що в робочих групах, які перевіряють всі дошкільні навчальні заклади, університети і заклади профтехосвіти, обов'язково є представники ДСНС, які, власне, стежать за виконанням тих норм, які прописані в указах та інструкціях. Отож, сьогодні у нашій студії Олег Цимбала, він начальник відділу цивільного захисту Головного управління ДСНС в області. Мої вітання вам, пане Олеже. Доброго дня. Недарма сказала, що ви в складі цієї комісії, тобто я так розумію собі, що на рівні усіх територіальних громад і міста працюють такі комісії, в яких обов'язково має бути людина або ж ваш колега, який працює в ДСНС. Як це все відбувається, ось ця співпраця з перевірки закладів? Дякую за запитання. Перш за все, хотілося б відмітити, що ці всі заходи ми почали відпрацьовувати набагато раніше, чим було доручення прем'єр-міністра. Доручення прем'єр-міністра України відбулося 10 червня цього року. Проте наші комісії, які от ви згадали, вони працюють у нас з січня місяця 2022 року. Тобто ми ще перед навіть вторгненням, правильно? Перед вторгненням над цим питанням вже працювали, вивчали підземний простір і інші споруди, які можна використати взагалі для населення у разі необхідності, як найпростіші укриття. Але от бачите, яке сталося вторгнення, і відповідно ці комісії дуже нам пригодилися. В кожній громаді, в кожній територіальній громаді створена відповідна комісія. Також в наших 4 районах створені районні комісії по питаннях обстеження. Переважно в ці комісії входять визначені люди певних галузей. Для прикладу кажу, окрім ДСНС, там обов'язково включені представники управлінь відділів архітектури. Обов'язково, ми на це наголошували. Обов'язково там включені представники Держпродспоживслужби, які відповідальні за санітарні, так скажемо, вимоги. Обов'язково туди включені представники ДСНС. І, відповідно, от коли стало доручення прем'єр-міністра, ми туди в комісії були включені представники органів освіти, місцевих органів освіти. І, відповідно, оці всі люди, і крім того, ще представники оцих самих закладів освіти, це переважно директора або їх заступники. В такому складі якраз відбувається робота комісії, правильно? Так, так, так. Тобто вже фактично від якого періоду ви працюєте, от так, щоб ви? От в Луцьку комісія працювала, от ми повідомляли, з 8 по 12. Це Луцька була комісія. Ні, дивіться, давайте ми так, ми розділимо його на декілька етапів. Оці попередні огляди, коли були запити до нас від управління освіти, вони почали працювати ще з червня місяця. Але з червня місяця ще точно не було вироблено механізм, як оце все буде відбуватися структуровано. Тобто спочатку люди, які мали входити в цю, скажімо так, не було відпрацьований механізм сам роботи цієї комісії іменно по закладам освіти. І коли ми виробили оце, як в нас в області, нам, до речі, також проходили методичні рекомендації з ДСНС і з Міністерства освіти, ми тоді зрозуміли, як держава оце бачить все. Держава це бачить так, що ми спочатку проводимо поверхневий огляд. Тобто будь-які спеціалісти, будь-який керівник закладу звертається до ДСНС, звертається до Держпрод, туди виїжджають просто його фахівці, надають свої пропозиції. Тобто, вам потрібно зробити отут санітарні вимоги, значить, має бути 2 санітарні вузли, вода має бути такої якості, і я так для прикладу сказав. Також туди приїжджали працівники ДСНС, надавали, що тут має бути в цьому укритті 2 вогнегасника, шансовий інструмент, засоби первинного гасіння. Тобто, це були такі початкові етапи. А вже оце, що ви кажете, що комісія 10 по 12, це комісія, яка рекомендує або не рекомендує це вже укриття, коли до цього там вже працювали усі фахівці. То це вже фактично така крапочка, я можу так сказати. Це можна сказати майже крапочка, тому що остаточне рішення завжди буде прийматися головою військової адміністрації. Тобто його наказом визначається, чи цей заклад буде працювати в очній формі, заочній, дистанційній, і інших формах навчання, які визначені Міністерством освіти.
Але ви знаєте, пане Олеже, все ж таки, ваші колеги, і ви в тому числі, стільки опрацювали укритті, ось дивіться, понад 1000 освітніх закладів на території області. Уявляєте собі, скільки роботи потрібно здійснити, аби заглянути в кожен куток? Чи я помиляюся? Точніше, цифру, можливо, не так, дивіться. Перше, у нас на території області обліковано і знаходиться 1148 об'єктів освіти. Це усіх об'єктів. І вищої, і середньої, і професійної. Це і дошкілля, і художньої школи, все. Так, і спеціалізовані. Так, це всіх закладів освіти. На сьогоднішній день 998 цих об'єктів попередньо обстежено. Тобто там були фахівці, часткова комісія, дали свої рекомендації. Можна сказати, 87% всіх закладах ці комісії були. Вони працювали по такому, ну, скажімо так, керівники звертаються в орган влади направляє туди людей або визиває певну категорію людей, бо, можливо, там не всю треба комісію, а там треба з пожежної безпеки проконсультувати, треба з іншої безпеки. І от 87% цих закладів всіх обстежено. А вже можемо сказати якийсь висновок? Що тут вже, наприклад, ваші колеги, які, можливо, зробили, знаєте, такі орієнтовочні дані, скільки з них допущено до навчання? На сьогодні, буквально на 14:30 була остання інформація, що на даний час в нас в області 403 цих заклади мають укриття, яке спроможне укрити по цих всіх вимогах, які передбачені і в наказі МВС України щодо захисних споруд, і також в методичних рекомендаціях. От 403 об'єкти, вони вже мають, як то кажуть, остаточну, вони, скажімо так, здатні забезпечити укриття персоналу і учасників освітнього процесу. Так. Ну, тобто ми можемо сказати, що третина у нас фактично підтверджена для очного навчання. Отак, припустимо. Так, але є тут також виникло в процесі нашого обстеження, виникли в нас дуже цікаві моменти, тому що багато керівників закладів зверталися навіть тоді, коли в них нема підвального приміщення або цокольного приміщення, або будь-якого приміщення, яке можна використати навіть під укриття при там капітальних ремонтах, капітальних видатках. І так, тому ми зробили попередній список. Оказується, в нас в області з 1148 закладів всього-навсього є лише 511 підвальних приміщень. Тобто менше половини цих закладів мають будь-які підвальні приміщення, які можуть укривати. А все решта – це перший поверх, рахуємо так. Всі решта закладів, перші поверхи стандартно будовані. Так. А з чим це? Ну, це, мабуть, ще пов'язано, по-перше, з забудовою, з архітектурою, змінням призначення тої чи іншої будівлі, правильно я розумію? Ну, скоріш за все, що таких заходів не ставилося, як от зараз вступив новий закон України про зміни до містобудівної діяльності, і тепер зобов'язані будуть кожні навчальні заклади будь-якої форми власності, обов'язково, коли вони будуються з нуля або проводиться капітальний ремонт, передбачати укриття. Попередні роки такої вимоги не було. Тобто, якщо був проєкт з підвалом, він був проєкт з підвалом, його будували по проєкту. А якщо його там не було, то його там не було. У нас також виникає дуже багато питань по північних районах нашої області, оскільки там дуже високий рівень залягання ґрунтових вод. І ці заклади також підтоплюються. Там неможливо фізично збудувати підвал, який не буде підтоплюватися. Це ще один момент. Так, це ще один момент, який з географічної точки в нас от так в області. І тому там дуже дороге задоволення будувати там підвали з відповідною гідроізоляцією і так далі. Добре, я одразу запитаю, а що рекомендували чи казали керівникам закладів, уявіть собі, їх в області з понад 1000, майже 500, які не мають будь-яких підвальних приміщень, що для них рекомендували і що згідно ось цих наказів для таких закладів рекомендує взагалі наша влада? Наша влада передбачила це, і на першому етапі ми домовилися, оскільки це дуже короткий термін, від червня до серпня, підвали ми, звичайно, не побудуємо за цей термін, і укриття тим більше. Ну, всім пропонувалося, хто не має підвальних приміщень і не може їх обладнати, вони переходять на дистанційну форму навчання. Тобто це без варіантів? Без варіантів, виключно дистанційна форма навчання.
Є інша альтернатива, оскільки в нас є також навчальні заклади, їх 74 на сьогодні. Кажу, бо ці цифри будуть трошки мінятися. На сьогодні є 74 заклади, які не мають своїх підвалів, проте вони заключили договори, або в них є поки усна домовленість з сусідніми підприємствами, установами, організаціями, які здатні забезпечити безпеку цих учнів і цих закладів освіти в своїх захисних спорудах або своїх укриттях. Одразу запитаю, якщо, наприклад, от уявімо собі, ситуація така стосується першої школи міста Луцька, і ми про це говорили в нашому ефірі, ця школа не має свого індивідуального укриття або ж підвалу, як близько має бути приміщення, куди можуть іти діти? Бо там, я так розумію, от щодо Луцької центральної школи розглядаються варіанти, чи це там спортивна школа, чи це драмтеатр, куди можуть іти діти. Як ця відстань вимірюється в часі і відстані? Приблизно є щось? Так, ні, я не приблизно. Це чітка, це є чітка вимога. Державні будівельні норми передбачають, що радіус збору навколо будь-якої захисної споруди має бути не менше, не більше 500 метрів. Це півкілометра до будівлі. Це прописано в державних будівельних нормах. Проте ці державні будівельні норми визначають на захисні споруди цивільного захисту, тобто сховище про традиційне укриття. Оскільки в нас нетипова, скажімо так, словом, захисна споруда – це найпростіше укриття. І оскільки специфічна особливість – це заклади освіти, де є великі колективи, великі маленькі дітки, скажімо так, різна категорія цих діток і так далі, рекомендації нам передбачають, які видані Міністерством освіти спільно з ДСНС, не більше 100 метрів. В радіусі збору 100 метрів. Тобто державних будівельних чітко прописано 500 метрів. Але в даному випадку, оскільки це є специфічна, наприклад, ми на практиці ще не проводили навчання, але нам вже поставлене завдання з початком навчального року потренуватися з тими 74 закладами, які заключили, скажімо так, договори з сусідніми цими на час їхньої евакуації. Якщо вони впишуться в 10 хвилин... Дається, до речі, про час якраз. Скільки часу прописано? Час прописано, ми беремо 10 хвилин, це з норм міжнародних. В нас, до речі... Стартувала тривога на телефоні, у нас є 10 хвилин. 10 хвилин, але це норми міжнародні. У нас поки в законодавстві України цієї норми не прописано. Але це норми прописані в міжнародних документах. І, як показує практика, більшість документів береться з ізраїльського прикладу. От я якраз хотіла сказати, це точно, або так, в них дуже велика практика. Так, в них дуже велика практика, але їм 10 хвилин дається на людей, ну, для цивільного населення, скажімо так. Але якщо це в них є навчальний заклад, їм дається не більше 2 хвилин. Тобто навчальний заклад має сховатися в укриття за 2 хвилини. Це взутися, вдітися і сховатися? Ні, вони так не роблять, як ми. Вони от все кидають і біжать, в чому є. В них чуть-чуть по-іншому система, в них мається на увазі, то в нас треба зібрати сумку, відповідно, речі всі свої, і тоді спускатися там, бо тому що там може не бути засобів освітлення, там може бути перебої і так далі, то всі це передбачають, що тип мається, що я з собою їх беру. То в них так ні. Ти все кинув і спустився в укриття. Дивіться, от я впевнена, що ви бачили наші школи, і ми це показували в нашому ефірі. Зазвичай вхід в укриття не в всіх школах передбачений зсередини приміщення. Зазвичай це з вулиці, що зможуть скористатися цивільні люди і учні. Як ви думаєте, як це буде працювати на ділі? Ось я впевнена, що ви виміряли і відстань, і вхід дверей, і скільки дітей може там протиснутися. Я впевнена, що ви на це звертали увагу. Так, ми... Навіть виміряли це 100%. Виміряли, но... Як я скажу вам відверто, я не готовий вам зараз дати точну відповідь, оскільки дуже малий термін, дуже, скажімо так, мало експериментів. Відверто вам кажу, нам треба протестувати це на прикладі, наприклад... 500 людей. Це саме менше. Бо тому що є дуже великі, в нас, до речі, не тільки в Луцьку, і в Ковалі є теж дуже великі школи, де там по 700, по 800 людей. А ми тестували 1-2 класи, ну це трошки не підходить нам на практиці, ми до кінця самі не розуміємо, як воно буде відбуватися процес.
Звичайно, ці тренування всі заплановані. Вони всі відбудуться з 1 вересня, коли ми... Якщо дозволять. Якщо дозволять, так, угу. так. На даному етапі не готов вам відповісти, я так зрозумів, ніхто не готов вам відповісти, як воно як буде, це буде все як це буде на практиці. Угу. Тому що по теорії, секундоміром, вроді в нас все виходить. А як буде, коли буде школа загружена, ну хоча б на 50%. Правильно, це ж перша і друга зміна. Усі будуть ділити, ось навіть тих 700 учнів від Ковальської школи, до прикладу, будуть ділити на 350, а уявімо, що ще 50 не прийде до школи, на 300 учнів, правильно? Так. Але я тепер до вимог і критерій. Ось все ж таки, не всі батьки знають, якими критерії має володіти укриття. Візьмемо ось таке наше найпростіше укриття, підвал, який є в звичайній школі. На що ви звертали увагу? Бо, знаєте, там дуже багато моментів. Від дверей, виходів, вентиляції особливої і всього решта. Так. Ну, давайте спочатку. Всі вимоги до найпростіших укриттях, хочу, щоб всі зрозуміли, прописані в керівному документі, який називається «Наказ МВС України». 579 про захисні споруди цивільного. Він мін'юстований. Тобто він обов'язковий для всіх. Там є конкретний розділ, що таке найпростіше укриття і їхні основні вимоги. Ці основні вимоги всі були доведені до органів місцевої влади, розіслані різними засобами, в тому числі і електронними, і наручними. Також надані пам'ятки. Скажімо так, всі керівники закладів, всі до одного, всі з ними ознайомлені. Основні вимоги, які там передбачені в цьому нормативному документі. Отже, висота стелі не менше, ніж 2 метри від підлоги. Є зауваження, що якщо проектом передбачається підвал на 1,80 м, то дозволено 1,80 м. Наступне, щодо вхідних аварійних виходів. Їх передбачається, якщо найпростіше укриття міськістю до 50 людей, дозволяється один аварійний вихід. Або вхід і вихід. Тобто одні двері. Одні двері. Якщо більше 50, обов'язково. У нас були такі випадки, що навчальні заклади добудовували другий аварійний вихід, бо хочуть вчитися. Це обов'язкова вимога, вона випливає дуже навіть з практики. Як нам пояснювали наші чернігівські колеги, коли в них були прильоти в школу, дуже інтенсивні школи, якби не другий вихід, то не знаю, чи би когось і врятували. А ви знаєте, до речі, пане Олеже, я собі теж так міркувала. Все ж таки, Україна вже за цей період, і ваші піротехніки, які їздять на ротацію, вони ж вже бачили, що з спорудами... Правильно, куди влучала артилерія, до прикладу, і що з тими підвалами? Я впевнена, що якісь дослідження провели, правильно ж? Поки відбувається цей процес досліджень. На даному етапі найбільш типове розповсюджене руйнування відбувається, це, звичайно, від ракетних обстрілів і від авіаційних бомб. Від артилерійських обстрілів підвал не руйнується. Майже в всіх випадках, які в нас є зафіксовані, в підвалі завжди безпечно. От навіть пригадуємо Маріуполь, якщо не помиляюся, там в підвалі ж залишилися люди, незважаючи на те, що було зовні. Але якщо це йде авіаційний обстріл авіаційними бомбами або ракетний обстріл, дуже багато випадків, що підвал не захищав. Угу. Тобто він теж зазнавав руйнувань, так, правильно? Так, теж зазнавав руйнувань. Все буде залежати від типу, ваги. От бачите, саме тому усі експерти говорять, що досвід Ізраїлю ось не зазнав таких руйнувань, і тому вони навіть будують свої укриття зовсім за іншим принципом, ніж Україна має. Ну, погодьмося, це такий другий випадок після Другої світової війни. Погодьтеся, правильно ж? Так, їхнє так. Будівництво навіть наземне, вони роблять там на зупинках укриття, пов'язане зовсім з іншими видами озброєння. Я повертаюся до ось цих вимог. Чи було таке, що приходите до школи, а там і двері, і стеля, ось взагалі видно одразу, що не відповідає. Або, наприклад, двері дерев'яні, що будуть не пожежотривкі, і стеля 1,50 м і тисне на голову. Так, звичайно, такі випадки не поодинокі. Їх, скажімо так, я не можу сказати вам точну цифру, ну, кожен п'ятий підвал не відповідає основним вимогам. Я не говорю вже про вимоги санітарні, я не говорю вже вимоги протипожежні, що в кожному підвалі повинна бути пожежна сигналізація і сповіщення.
Я говорю про конструктивні особливості підвалу. Також були в нас випадки, для прикладу, що в нас палелі перекриття були більше 9 метрів. Нетипові підвали. Категорично комісія була проти. Коли панельні перекриття? Коли панельне перекриття довжиною більше 9 метрів. Це, тобто, я так уявімо, це зверху, правильно? Так. Це те, що зверху панеля в панелю впирається? Нетипово. Нетипово, і такі підвали теж в нас були. Ну, правильно, воно складеться до кубки. Так, все. І воно все складеться, і крім того, міцність їхня залишається під сумніву, тому що вони нетипового якогось виробництва. Я навіть не готов сказати, як цю школу будували, хто його будував. Правильно, такі яких це років, і де цей завод був, так, і хто робив це? Це кінець 60-х, початок 70-х років, ну, сам заклад. Тобто, щіна стін, тут момент важливий чи ні? На це звертали увагу? Дивіться, якщо державні будівельні норми, є там конкретно вказано, але якщо це захисна споруда, сховище ПРУ, якщо це найпростіше укриття, там вони не звертають, мається на увазі в рекомендаціях, не звертається увага на це. Хоча чому, ми теж не розуміємо, але в рекомендаціях вони не прописали конкретно, чому так. Вони мотивують це тим, що це комбінований понижаючий фактор. Тобто це не 100% захист укриття, а укриття – це є комбінований вид захисту, який знижує ймовірність. І тому ось на даний час конкретних вимог, що товщина стіни має бути там 2,5 кладки чи там 56 сантиметрів і так далі. 2,5 – це дві цеглини плюс ще одна половинка, правильно? Так, так. Приватні заклади, от теж момент такий, вони теж увійшли в цей перегляд, так, тому що так, чимало приватних закладів. Це всі заклади, і особисто я був на приватних закладах. Вони, до речі, дуже сильно переживали, скажу відверто. І більшість вимог, скажу, були порушені чи навпаки? Були, вони виконували. Виконували. Ну, ще не все завершено, ну, скажімо так, вони готові до цього. А от дивіться, пане Олеже, ті 6 дитсадків, які випробовували навчання в Луцьку, Коваль розпочав цю практику ще раніше. Ось те, що вони нам показували, як туди дітей спускають, вони навіть встигають, до речі, за 2 хвилини, от за останніми підрахунками нам говорили директорки дитсадків, за 2 хвилини 173 дитини спустити. Ось там відпрацьовано все класно і на 100%, як ви на це дивитеся? Скажу відверто, ми теж були дуже здивовані, що дошкільні навчальні заклади набагато краще самоорганізувалися. Можливо, це пов'язано з тим, що поки літній період, не треба діток одівати, не треба діток, скажімо так, вдівати в теплий одяг, і вони все кинули і побігли. Тобто, хоча їх часто будять навіть. Їм це цікаво, їм це подяка, звичайно, цим викладачам цих закладів, що вони їм і зробили з цього цікавість. Тобто діткам цікаво ховатися в підвал. Ну, будемо відвертими, їм це щось нове, вони ще не розуміють до кінця, що таке війна, чому ми туди біжимо. Вони не задають питання, вони не граються в телефонах, як старші учні, скажімо, чи студенти. І в них, ви правду сказали, в них набагато це краще виходить. Досвід цих дитсадків, які вже апробували на собі це навчання, може братися як досвід до 1 вересня, що стосується закладів освіти, ось нашої середньої, початкової? Як ні, трошки буде по-іншому, відверто вам кажу. Тому що дитячі садочки, вони переважно компактні. Ну, як ви кажете, до 200 діток. Ну, так максимум. Максимум, до 200. Так. І тут набагато простіше організувати, оскільки група там 20 діток. І 3 вихователя. І 3 вихователя. А тут, розумієте, один викладач, а 34 дитини, уявімо. Ну, 34-35. Побачимо, поки не попробуємо, будемо тренуватися, поки не вийде. Ви знаєте, от я дуже так от в наших ефірах завжди звертаюся до наших експертів, що би ви сказали батькам? Тому що, погодьтеся, і за батьками теж рішення відпускати дитину на очне навчання чи вимагати від школи дистанційного. Ось все ж таки зі свого боку, наскільки ви були прискіпливі до огляду тих укриттів, щоб, знаєте, краще не дозволити, не підписати той акт, ніж потім допустити, не дай Боже, якогось руйнування тих панелей, наприклад. Якщо відверто, ми були дуже прискіпливі.
Бо ж я впевнена, що ви теж як батько переживаєте так, ми за те, що буде. Так, дуже прискіпливі, навіть у деяких випадках можна сказати, що ми аж палку перегибали, бо тому що безпека дітей була на першому місці, і тому ніяких відхилень від цих вимог ми не допускали. Якщо пише, що там два виходи, значить ми або є два виходи, або навіть не рекомендуємо, і туди більше ніхто не піде, і комісія там не буде працювати, і заклад, поки не зробить два виходи, нічого не буде. Для прикладу, також дуже сильно зверталася увага на магістральні трубопроводи, які йдуть всередині приміщення. В нас були випадки, що через навчальні заклади йшли транзитом магістральні водопроводи. До інших будівель? До через інших будівель. Заклад? Так, і такі заклади були. Їх не так багато, але такі випадки були магістральні. Якщо це йдуть внутрішньобудинкові, де можна перекрити задвижку той вентиль в іншому місці, тобто цих укриваємих нічого не буде загрожувати, то це на ці так можна робити. Але якщо це йшли транзитом магістральні, забороняли категорично, і з директорами були з тих закладів теж отакі, я вам скажу, на повишених тонах. Тому що директор хоче одного. Так, директор хоче, керівник закладу каже, ви ж розумієте, що дітки, що таке очно, а що таке дистанційно, це зовсім інші, особливо молодші клас. А ми розуміємо, що таке центральний водогін, який є умовно в підвалі, так, який може прорвати і фактично в один момент затопити це приміщення. Це ж момент, так, а там може бути і гаряча вода. Так, були в нас категоричні випадки щодо електропроводки, електророзгалуження, які, скажу вам відверто, дуже дивували, що вони там такі є, в такому плачевному стані. І керівники закладів були згідні, каже, ми все переробимо, все зробимо по нормам, правилам, тоді приходьте ще раз. А ось, до речі, наприклад, зараз ось комісія допрацює і кожен заклад отримує свій акт. Фактично, там вже буде написано, відповідає він ось тим вимогам, чи не відповідає. Правильно? Ось така Ні, процедура. Трошки не так. А як буде? Дивіться, комісія остаточна, яка пройде, вона навчальному закладу видає акт, який визначений теж цим наказом, що я недавно це згадував, наказом МВС, там є окремий додаток, він систематизований, цей акт одинаковий для всіх закладів. Проте цей акт, він містить рекомендації. Тобто або комісія рекомендує цей заклад, або не рекомендує. Остаточне рішення для того, як в нас проходить процес. Тобто ця комісія, яка приходить в кінці, коли заклад готовий, як він вважає, вона складає цей акт, рекомендує, не рекомендує. І лише тоді, коли органи влади зібрали всі акти з всіх закладів, які планують розпочати навчання, воно проводить свою місцеву комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На цій комісії розглядається окремо кожен акт, де комісія рекомендує, не рекомендує. І тоді лише голова військово-цивільної адміністрації приймає рішення на відкриття. Тобто ми зробили такі декілька запобіжних заходів, щоб керівник... Три ще попереду, фактично. Так, так, так. Щоб забезпечити... як скажемо, пройти у цю фільтрацію, щоб не було накладок, щоб кожен ознайомився з цим актом, з цієї комісії. Щоб до комісії, до акту додається, звичайно, фотографії. Щоб кожен з комісії міг оцінити, чи ця комісія правдиво написала, чи ні. І лише тоді голова військово-цивільної адміністрації приймає рішення на відкриття оцих закладів. Ви знаєте, на сам кінець, просто запитаю ще один момент, завжди напередодні навчального року ДСНС перевіряли і протипожежну безпеку, яка обов'язково мусить бути у всіх навчальних закладів. То чи тут разом, коли працювала комісія, поєднали ці? Знаєте, це ж вашу цю роботу ніхто не відміняв, незалежно від роботи з укриттями. Так, цю роботу теж було поєднано. Також хочу нагадати, що декретом Кабінету міністрів заборонені на даний час нагляд і контроль. Проте представники ДСНС, коли здійснювали огляди, вони в першу чергу звертали увагу на приписи, які були видані попередні роки. Попередні роки у нас на території Волинської області дуже велика була прогресивна робота щодо навчальних закладів з питань пожежної безпеки. Можливо,
наші глядачі знають, що у нас більше 20 закладів були подані до суду заборонення експлуатації, оскільки там були дуже складні порушення, які б могли привести до важких наслідків. Особливо це дуже сильно проявилося після Одеської трагедії. Пригадуємо. Це про дитячий табір, коли згорів, правильно? Ні, це була трагедія в професійно-технічному так. закладі. Після того було принципове рішення. Або ми дотримуємося пожежних, або ми не експлуатуємо заклад. В процесі оцих оглядів, які відбувалися, наші представники, звичайно, маючи другий екземпляр припису, звертали увагу на основні моменти. Щоб не були захарачені евакуаційні виходи, щоб працювала пожежна сигналізація, щоб були засоби первинної пожежогасіння. Ну і, відповідно, які там були передбачені заходи. На це також зверталася увага. Керівники закладів дуже гарно віднеслися, ну, можна сказати, відповідально. І навіть без приписів. Виконували рекомендації. Виконували, скажімо так, зараз узагальнена довідка, яка має бути по цим всім закладам з питань пожежної безпеки, от вона зараз готується. Я думаю, що керівники закладів молодці в тому плані. Насамкінець, пане Олег, я вже почула, остаточне рішення за головою обласної військової адміністрації, тобто за паном Погуляйком, залишається, будемо вчитися чи ні, плюс рішення мають прийняти особисто і батьки, але все ж таки, якщо діти сядуть за парти, чи матимуть заклади і далі можливість робити укриття? Адже, знаєте, ми ж не вирішили ось так першим вереснем, починаємо чи це, чи не починаємо, війна ж триватиме, і ворог нікуди не зникне. Тобто це вже наші постійні вимоги будуть, на все ж наше подальше життя плюс-мінус там років 5-3 точно. Так, звичайно. Це, напевне, це вже буде на постійній основі. І в вашій роботі ж, зокрема. Так, зокрема і в нашій роботі. Проте, ну, дивіться, для прикладу. От є, до нас звернулися представники Ковальської міської ради. Є два навчальні заклади, які хочуть будувати захисні споруди, навіть не укриття, найпростіше, а захисні споруди для своїх навчальних закладів. Тобто люди в Ковальській громаді думають вже наперед про безпеку діток. Є в них територія, є в них відповідний кошторис, який вони зараз коригують, скільки їм коштів необхідно. І вони вже до нас звернулися, дайте основні вимоги, що ми там маємо будувати, для скількох, якого класу захисту і так далі. Тобто ця робота, я так зрозумів, у нас буде і далі працювати, продовжуватися. Зі слів того, що нас збирали на конференції в Києві в режимі онлайн, ми зрозуміли так, ну поки ще немає рішення остаточного, що кожен навчальний заклад обов'язково буде передбачати там, де їх навіть немає, там будуть їх будувати. Ось такими словами завершуємо цей ефір. Я нагадаю, Олег Цимбала, начальник відділу цивільного захисту Головного управління ДСНС області, був гостем нашого ефіру. Я вам дякую, пане Олеже. Дякую. І дякую. Витримки і мужності усім, хто перевіряє освітні заклади з ваших колег. Дякую. Усім глядачам по тобік екрану раджу не перемикати, подивитися цей ефір обов'язково на нашому ютуб-каналі під назвою «12-й канал», подивитися і послухати вимоги, які ставлять ДСНСники до закладів освіти усіх рівнів, це стосується дитсадків, а також шкіл і профтехзакладів, і вищої освіти. Ну, але вже почули останні слова від пана Олега, укриття мусять бути обов'язковими. Ось такі нові реалії життя, і нам від них нікуди. Будьте з 12-м інформаційним, бережіть себе.